мы в Каннах 72. Іспанського режисера Педро Альмодовара вважають класиком та легендою європейського кінематографа. Він має два Оскари, але жодної золотої пальмової гілки. Хоча його стрічка неодноразово стоячи аплодували у Каннах. І тоді, напередодні свого 70-річного ювілею, Альмодовар зняв фільм про себе. «Біль і слава» – це історія кохання, втрат, залежностей, зрілості, неймовірних збігів та сюрпризів, які підносить життя. Головні ролі в картині виконують улюблені актори режисера Антоніо Бандерас, який грає самого Альмодовара, та Пенелопа Круз. На прем'єрі у Каннах Бандерас влаштував справжнє шоу та зізнався, щоб зіграти цю роль, йому довелося вбити себе. Смысл этой картины укладывается буквально в два предложения. Если вас не отпускает ваше прошлое, какая-то прошлая боль, про это нужно снять фильм, и тогда оно отпустит.